la schimbarea dispoziției. Climenul mă ajută să dorm mai bine și să am mai multă energie. Dacă te confrunți și tu cu simptome ale menopauzei, încearcă-ți... Люди остаются без тепла, потом значит, получается, что Булгаков, как вот, настоящий гений, на полгода... سلام علیکم بخشامی خیلوس من منتظر جواب شما هستم معرفه لای من معصوم غلامی ام مرسن یالمشم برو دوشه بلوگر автор книг о здоровье на радио России вот уже 15 лет я веду программу посоветуйте доктор если коротко Oferta de marți la Electro. E deja marți. Super, dau comandă de cuptor, mixer și frigider că oferta doar azi și doi. M-am gândit să mă apuc serios de bucă. Немає більше ні язика, ні м'яких тканин, немає набріків губ, повік. Ну, мало ймовірно, що це якісь є ускладнення інших захворювань, а це дійсно буде істинна панічна атака. Будь-які засоби, які використовують як заспокійливі. В цьому випадку корвалу, корвалмент може бути ефективним. Звичайно. Спеціалісти компанії «Окна Мастер» мають багатий опит в установ... Faceți mișcare сегодня день рождения. 10 октября отмечает 49-й день рождения российский актер Григорий Антипенко. Despre bucuria marilor victorii și renașterea de după înfrângeri de luni până vineri. România actualități. Aici București, Radio România Actualități. Ora exactă. Este ora 18. Вітаю, студія Анастасія Титова. Зараз у Росії окупанти матч номер 16 в жовтні обмежити в'їзд до захопленого Маріуполя на Грузію та країн Євросоюзу. Голова Нацбанку Андрій Стишний заперечив свою відставку. Про це та інше далі докладніше. Голова Нацбанку Андрій Пишний заперечив інформацію про свою відставку за станом здоров'я, яку поширили сьогодні ряд ЗМІ. Покланням на УНН. У своєму дописі у Фейсбуці він повідомив, що він продовжує працювати у Марокко на щорічних зборах групи Світового банку та МВФ. І обов'язково.